Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, сьогодні вже 6 лютого. От. Аграрії, квітоводи, любителі рослин, вирощування квітів і взагалі продукції вже можуть потроху шевелитися. Так що, кому подобається мій канал, прошу підписатися на канал, поставити лайки, вподобайки. А сьогодні я вас хочу познайомити з авторською методикою вирощування розсади, як овочевих культур, так і квіткових. Зараз лютий місяць, день вже збільшився більше як на годину, і з кожним днем на 3-4 хвилини збільшується. От. Поэтому вже можна починати висівати розсаду. Розсада, значить, що можна з овочевих культур висівати? З овочевих культур можна висівати, значить, сладкий перець, баклажан, сельдерей, лук-порій, от, і томати. А з квіткових рослин можна висівати і вже починати на розсаду, я маю в виду на розсаду, висівати петунію, сульфінію і всі багаторічні, значить, такі як колокольчики багаторічні, потім другі там ромашки багаторічні, в общем, всі багаторічні культури можна починати висівати на розсаду. Дворічники, ну, наприклад, такі як віола, або там, допустимо, гвоздика турецька, ну, це вже рисковано, тому що можуть в рік посіву не зацвісти, їм потрібна яровізація. Ну, можна, звичайно, по віолі подивитися, вона, в принципі, зацвітає, але все одно вже ранньою не буде. От. Ну, що для цього, яка ж моя методика? Ну, методика авторська заключається в тому, що я вирощую розсаду цих всіх рослин без способом в касетах. Це дозволяє уникнути такого агроприйому, як пікіровка. Тому що, якщо не касетний способ, висівається в ящики густо, потім їх треба опікірувати в друге місце, щоб вони розставляти. А використання касет дозволяє вирощувати без пікіровки. Ну, касети бувають різних типів. Ну, от перед вами, допустимо, лежить касета на 80 ячеек. Тут дуже, значить, здорові ячейки, і в таких касетах можна вирощувати сміло і томати, і сельдерей, і, значить, і перці. От. Є касети поменші, от на 160 ячеек. Це теж касета годиться для вирощування томатів. Коли я ще робив на виробництво, ми заказували, нам вирощували томати в таких касетах. І вони виростали готовністю до висадки в відкритий ґрунт. От. І є мілко
ячеїсті касети. В основному такі касети я використовую в своїй практиці. Чому? Тому що ну, я займаюся квітами, наприклад, щоб була, як говориться, товарний вид, квіти, такі як пітунія, сульфінія, необхідно продавати в таких от горшочках. Тому приходиться вирощувати в касеті, от. Потім пересаджувати в горшочки і отримуємо таку розсаду. Використовую я для заповнення касети субстрат. Ну, вже років три використовую субстрат українського виробництва. От, Еко-плюс. Ось він перед вами, субстрат Еко-плюс. Якщо у вас немає такого субстрату і там нема за що купити, можна приготувати в домашніх умовах свій субстрат. Взяти три частини. Одну частину чорноземлі. Ну, бажано, якщо є де взяти дернової землі, із посадки, з якоїсь, так? Одну частину піска річкового і одну частину перегною. От, якщо у вас є біогумус, то можна використовувати половину перегною, половину гумуса. І все це перемішати. І можна в такому субстраті також вирощувати розсаду. В чому ще заключається моя авторська методика? Заключається вона в тому, що я використовую для отримання всходів теплі стелажі. От перед вами тут стоять на стелажах, ви бачите, рослини знаходяться. Фактично, чому вони теплі? Тому що під я положив електропростині. Звичайно, зараз, звісно, напряжонка в нас із світом, але щоб гарантовано отримувати сходи рослин, як все закінчиться, то можна використовувати електропростині. Значить, виходить, я висіваю от кожну касету по одній насінині, поливаю, ставлю на електропростень і закриваю зверху пленкою, поліетиленовою пленкою. Знизу з простині виходить температура, вище 20 градусів, 25 градусів. Пленка не дає випаровуватися теплу, держе вологу хорошо, і таким чином насіння хорошо кінчиться і проростає. Ну тут я ще, помімо того, коли воно почне кінчитися, як тільки почнуть, допустимо, при пітуні, перші появляться кільця видимі, я вже сразу ту касету забираю із цього приміщення і виношу світлу сонячну теплицю. В сонячній теплиці вже достатня буде кількість сонця, і вони не витягуються, а ростуть так, як повинно має бути. Значить, рослини не витягуються. Так само і з томатами, і з другими квітами. Значить, як тільки вони починають, видно, що вже перві пішли під верхом всходи, я виношу в сонячну теплицю. В сонячній теплиці, як правило, температура вже днем піднімається вище 20 градусів. Якщо є загроза появи заморозків, там 1-2 градуси, для укриття цих всіх теплиць, цих касет, використовую агроволокно, яке дозволяє захистити молоді рослини від заморозків до 3-4 градусів навіть. Звичайно, якщо вже
сильніші заморозки, ну то тоді треба або топити, значить, буржуйку ночі, або заносити рослини якесь захищене приміщення. От. Ну, як правило, вже на нашій зоні, на півдні, таких заморозків великих в кінці лютого і вже на березні місяці не буває. От. Отака моя методика. Це мені дозволяє не використовувати там опалення, да? Менш фізичних затрат. Покінчилось, я їх виношу, сліжу, щоб не пересихали, поливаю. І рослини, як правило, для отримання вже таких рослин, що можна пересаджувати, горшочки необхідно місяць. Ну, якщо більш холодно, місяць і тиждень, або місяць і два тижні, все воно показує. Отака авторська методика отримання сходів і розсади квіткових рослин і томатів. Пізніше, звісно, я висаджую більш теплолюбиві там культури, такі як огірки. Це вже висаджую їх в березні місяці. А взагалі-то займаюся такими культурами, як в основному багаторічними квітами –